привіт. На годиннику 8:30. І ми просинаємося. В гори. Були в тебе щось купили трошки. Ось наші поріки. Дуже великі. Як ти маєш це нести? О. О. Нормально? Я з цим не вийду. Я з цим не вийду. Швидко, говори. Що, грузимося? Грузимося, їдемо в Верховину. Нам треба петличку. Хто має гарний мікрофон, порекомендуйте нам, будь ласка. Най! Це доїхали нарешті до Дземроні. Та в один ці виїхали, вже третє. І нам ще підніматися до того притулку? Так, притулок смотрич. 3.5 години, 6 кілометрів. Так. Загалом, скільки наша вартість з міста на Двірне? 160 до Верховини, плюс 100 гривень таксі з Верховини до Дземроні. Чоловіка. І нам обійшлося? Загалом на людину 260 гривень дорога до Дземброні. Корівка. Йшли до нашої хатинки, в якій ми будемо взагалі ці 3 дні ночувати. Сьогодні вже доходимо до цієї хатинки і вже тут залишаємося, так? Так. Завтра або на Піп-Іван, але кажуть, що там дуже сильні лавини. Тобто ще невідомо, ми або підемо на Смотрич, бо ми зараз на підніжжі Смотрича, або на Смотрич, або на Піп-Іван. Там вже, мабуть, нас попередять, куди краще. Так, розпитаємося, хто працює в цьому притулку, і вони нам порадять, що краще, куди йти і підійматися. А зараз ми піднялися на 250 метрів вже і трошки замочились, так? Червоні, мокрі, але поки що щасливі. Ну все. Ми мандрівники. Так, ми не ходимо в гори. Ми пішли сюди з знайомими, так, щоб розвіяти обстановку вдома. Все, чао, какао. І так, ми вже дійшли до нашої хатинки. Тут є ось така увага, коротше. Ми, мабуть, вже будемо йти через Смотрич гору, тому що через вгадий камінь може бути лавина. Так, да, дуже красиво. Ми вже на хатинці наші дійшли нарешті. Так красиво. Погляд, який собака. Ми бачили саме його лапу в болоті, да? А ми її забрали. Так, що тут у нас? Притулок Смотрич. От. Є їхня така візитівка, тут QR. Взуття, розпорядок. До речі, тут доволі так тепло. Кухонька красива. Душ там взагалі, зараз вам покажу ванну кімнату. Показуємо рум-тур. Це кімнатка, де можна розутися, взяти тапочки, які надають. Тут у нас туалет і душ. Давай.
Це Славік. Добрий день. Добрий. Всі понімали. А ну, давай. Зразу кайф. Добрий день. Ви знаходитеся на полонині Смотрич. Сьогодні ми проведемо екскурсію по нашим апартаментам. Це Роксолана, знайомтеся. Це Вікторія, фотограф, художник. Вікторія Потап. А це Самогонщик Потап. За окрему плату там прикріпимо тут. Тут селочко прикріпимо тут. Дякую. Що? Тут зразу ставимо дисклеймер. Тут може бути горівка. Горівка, самогон. Це домашні. Показуємо вам картинку до. Які всі запам'ятайте нас красивими, бо завтра ми можемо до завтра не дожити з такими розкладами. Йо! Буде горіло? Степан! Степан! А ну покажи наші публіки. Та не треба, Степан сідає. Він соромиться. Чорнила нагнав нам, самогонки якоїсь, медовухи. Здоїв пару бджолів. Ну добре. Так, що там? Паска, блядь. Головне, ніц собі не жили. Ніц собі не жили. А ти думав, що ми брешемо? Живе собі як послідний день. Я знаю, коли сподіватися з такими топорами самі справжні легенди. Перші хлопи на село, так скажемо. Так. Опришки. Опришки, Олег Садовбуш, це все напевно, що було до часів його. І дотепер збереглись такі рарітети. Ну і що тут? Трошки все так мішана культура, тут гірлянди, а тут цукери. Тут є гермейстер. Гермейстер. Дам далі, камін. Камін? Самий звичайний. Я б не сказав. Дизайн такий. Щось трохи там, можна напевно якусь самогоночку підкрутити, зашаманити. Тут відстойник якийсь стоїть, напевно. Все, а тут більше Степа вже, бо він нап'ється, зараз почне говорити. Зараз почне гнати вже тут. Тут кухня. Кухня електрична, я не розумів. 5 камфорів. Як електрична? Газова. Електрична з газом, добре. Тут навіть вагалі. Тут є гарнятка. Прикольно, може я би зважився, якщо... Ну, поламаєш. Я думаю, що... Там є тарілки. Тут є склянки. Склянки. Є чарки. Горнятка є. Що тут ще є? Каструлі є. Сковорідки є. Ну, непогано. Дбають про екологію. Дбають, так. Сортують. Сортування сміття. Поки що мене задовільняє. Так, тут можна ще заказати вино закарпатське. Мед? Мені треба мати 150 гривень. Нормальні ціни, слухай. Досить дешево. Доброго дня. Добрий день. Продовжуємо. А тут цікаво, дійсно ж. А тут наш стральник, пропустимо це. Тут якісь ідоли. Не знаю. Степан, ти поклоняєшся цим ідолам? Ні! Ранок починаємо з кави, з заходу сонця. Дуже красиво, там гори парують. Вперше, до речі, бачу це видовище. Погляньте, яка краса. Зараз куди ми направляємося? Зараз піднімемося на гору Смотрич, можливо. А далі через Смотрич на Піпіван. Нам, коротше, розказали, що... Що дуже сніги, дуже прям, що всі вони так, ну, люди гарно одягнулися і повністю промокли, як чувак казав. Одягав носки, зверху ці, як то, пакети, ще раз носки і там просто чваканка. Мені страшно насправді, тому що на Піп Івані сніг, добрячий сніг,
Надіємося, що... По розказах, то 1 метр зараз по дорозі. По розказах. А якщо на смотрячі великий сніг по коліна, ти думаєш, що на піпівані? Тільки це я казав метр. Смотрячі. Коротше, будемо бачити. Все буде добре. Ну що, банда, вирушаємо. Куди ми вирушаємо, Степан? На Кокус Свободи. Та на Піпіван чи на Смотрич? На Кокус Свободи. На Смотрич спочатку. Ні. А потім, можливо, можливо... А потім, можливо, на Кокус Свободи. Ні, на Піпіван. На Попа. О, дивіться, які гарні квіточки. Починаємо наш маршрут. Так, виходить, на Смотричі ти 2,5 години, на Піпіван 4. Та й таке. Ми помремо, якщо що. Якщо я не випущу цей відосик, то що? То я його випущу. Ні. То рахуйте, що ми десь... Ми десь, коротше, в горах залипли. І то надовго. Ми піднялися 300 метрів, набрали висоту. І пішли вже 1,5 км. Там тоді залишився... А це вершеча, так, виходить? Це було не дорога. 3 км, здається, десь Смотрич там було. Але вже видно так, гори прикольно дуже. Зараз піднімемося туди, там відпочинемо. І будемо передачити на Смотрич, а далі на піп? На піп не хочу. Не йде, обіцяю. Я вже в ноги понабирала трошки. Наче життя, ну, не знаю, промокло чи не промокло. Я відчуваю... Ти скажеш свій досвід. Я відчуваю просто холод. А я скажу свій досвід, пум. Який я рекламував? Ну, в нього, коротше, трекінгового не було, і він взяв такі свої червики. Рекламував їх хто, ти казав? Де ти їх рекламував? Де ти їх рекламував? Я їх рекламував. А, Добринін? Ти казав, що це трекінгові? Ну, так, що вони десь в горах. О, важко ти, трошки важко, бо підйом прям такий, як це? Стрімкий. Пів метра снігу. Цікаво, що буде на... Йой, на попі. Але є... мені ще страшно, якщо чесно, на піп піти. Але я ще на ньому не була, я хотіла побачити ту обсерваторію, можливо, туди пустять всередину. Ось таке. Важко. Дуже важко. Дуже страшно від висоти, але... Зараз, секунда. Дуже стрімко. І сніг починає вже топитися. Верхній шар, і ми їдемо. Я ось про що я кажу, тримайся. Ось такий наш підйомчик цікавий. Поки немає вітру, трошки познімаю. Розкажу обстановку. Купили трошки чаю тепер. Взяли якийсь батончик. Взяли собі. І коротше, я в шоці. Ми піднялися наверх і побачили, а то, коротше, смотриш, на смотриш, що треба йти? О, оця гора. Я спочатку подумала, що це Піп-Іван, знаєш, бо там щось якби є, типу таке, зверху. Думала, що це обсерваторія. А то ні, що треба валяти. Вже одягли трошки шапку, трошки одягли шапку вже, бо... Вітряна. От такі то справи. Чайочок. Оп. Нам ще туди. Я теж ковбаску. Туди нам, туди. Найсмішніше їсти в горах. Взагалі таке повітря. Надіємося, дощу не буде. На якій ми відстані зараз? Точки. На висоті 1700. А ця гора має скільки? 1828. 1828. Тут вже, коротше, ми досила температуру.
було б епічно, якби він навернувся, я б це зазняв. Дай Боже. Вікторія, можеш тепер зробити рекламу. Підписуйтесь на мій інстаграм і ходіть у гори. На твій інстаграм підписуйтесь. А я навіть не сказала якісь там, але нічого страшного. А ми там позначимо. А на твій інстаграм підписуйтесь. Ти там розказуєш про... Дуже цікавий контент. Тільки місяць. Це досить продуктивно. Не забувайте. Це красиво, знімай. Дай на штани, може штанами. Або на куртку. Сідай, знову. Хочеш Степан, а ти, щоб ти тих не забився. Зараз йдемо хребтом на Піпіван, туди до обсерваторії. Тут така гірка прикольна, якій можна спускатися. Ти в зоні можеш їхати, тебе і штани, куртка, а спину. Але несити з собою покер. Ого, як ти... Давай! Вікторія, ти? Їдеш? Будеш нести хіба рюкзак? Давай! Ти на фоні обсерваторії. Отак от. Прекрасна погода. Дуже чудова погода. Обіцяли дощ, але так сталося. Сонечко. А що? Там десь ще наші. Відстала група. Йдеш наверх чи тут? Спускаєшся тут чи йдеш наверх? Давай, знімай. Руками ззаді тримай. А я на такій курці, я починав їхати на цьому, на кульку, але потім спину перекидався на кульку. А вона так за шиворот снігу набирає. Так снігу набираєш? Снігу набираєш. Чекай, а чий це Харвест? А це снігу. Чекай, бо ти снігу. Там чисто до місця буде якась пробоїна. Чому тут? Останній раз. Давай так. Чекай, бо в мене руки замерзли. Пожалуйста. Сідай на дупу. Так робиться контент. О, все. Нормально. Катаємося на висоті 1841 метр. Отак. Поки немає вітру, можна щось сказати.
що можна сказати? Я можу сказати одне. Ходіть в гори, бо це реально, ну, воно того вартує. Воно важко, фізично, прям смотриш, він був прям такий важкий, там дуже важкий, стрімкий. Стрімкий підйом. Але зараз ми йдемо по хребті якому. До Піп-Іван, не знаю. Так, ми, короче, йдемо по якомусь там хребті. І піднімаємося аж отуди. У мене дуже пізнані в горах, назва гір, в хребтах. Але нам дуже подобається. Тут дуже тихо, повезло, вітру немає, але там якісь же чорні хмари. І там теж трошки хмари. Трошки може бути небезпечно. Так, тільки Джек уже промок в ляне. У мене пуми поки тримаються. Здається, мені так. Там не знаю. Побачимо. До речі, тут вже почались небезпечні ділянки. Перед Піп. Тут вже пише. Обережно лавини. Це ми зустріли перший раз цей стопчик. Ну і значок. І там, наскільки я знаю, мають бути ще два або один раз. Теж таке небезпечне місце, де можуть теж сходити лавини. Якось так. Кажи. Ми підходимо, вона підходить. Ми почали вже підніматися на хребет. Бо там ми спускались. От ми були там самому вершечку. Спустились хребтом. І зараз знову піднімаємось до обсерваторії. І знаєте, там чуть-чуть видно вдалині. Якось так. Ідемо. Я думала, що ця сіточка, я відчуваю холод правильно всередині, але вони не мокрі. Але ми зняли, вони насправді ноги мокрі. І я щось, ну, з Джека, всі такі, о, взуття, взуття, охеренне, охеренне, а... От так от, я заплююсь там себе. Коротше. І Джек, вони, до речі, промикають. От іменно отут по бокам, тут де сіточка, тут де зам, щоб воно все промокло. Можна сказати, що Джек не виправдав наші очікування. Очікування. Так, ми думали, що це буде щось краще. А виявилось, що мої звичайні пуми, які я бігав. Вони не є звичайні, вони нормальні. Ну, я б і не сказав, що не трекінгові. І такі гірські. Оце так, це трекінг. Ну, скажем так. Та коротше, тут всі промокнуть, бо це рахуй сніг. Це ж навіть ті люди, що прийшли сьогодні, ну, що прийшли в наш притулок цей, то вони сказали, ну, тупо, що кожен мав професійне гарне взуття трекінгове, зимове. І все промокло на ніч, просто. Брали, казали, і різки, і пакети, і на ноги, і все одно промокло. Я думаю, що можна покращити, щоб вода відштовхувалася спреями різними. Ну так, але чи це надовго, чи не? Ну, можливо, не надовго, але тим не менш, ми тільки почали підніматися, воно в тебе вже було мокре. Mm-hmm. Тому якось так. Ладно, буде пряме. Зустрінемося звідти, можливо. А можливо і ні. Можливо, ми не доживемо. Та й таке. Ця синіва трошки нас бентежить. Вона вже замучилася. Але вона зможе дійти туди. Бачиш, ось там уже. Дуже близько. Люди, воно того варто, але це дуже важко. Нога затерпається, тікають. І ще й вода закінчилась. Нічого не вертається. Жди додому. A few moments later. Ну все, ми вже тут. Нарешті, мене вже несли всі. Я часу не могла дійти ніяк. Але вже тут.
черга. Ну що, це вже третій день наш у горах. Ми вже зібралися, будемо вирушати додому. Зараз спускаємось в село Дземброні, так? Спускаємось, скільки ми будемо йти часу? Десь годин, може півгодинки. Тоді нас забирає таксі і автобусом вирушаємо додому. А, до Верховини, так. Ну, коротше, ще буду щось знімати цікавеньке. Ще погляньте, які ми червоні, але не дуже. Я прям дуже, ну вчора дуже сильно вітер обдув, і губи, і обличчя. Були в окулярах, не взяли ці бафи на обличчя, і воно так... Чи сонце? Коротше, ми або вгоріли від сонця, або від вітру, непонятно. І кремами мастилися, і нічні помади, і все одно нічого не допомогло, як бачите. Дуже червоньохо. Давай, Степан, скажи пару слів про цей похід. Похід? Похід справді був не дуже складним. Насправді був. Бували? Ні, ну як для кого? У мене були гірки. То, що тут не так складно було по фізусі, як по тому, що ноги намокли, коли спускалися. Але мене навіть почало дезморалити під кінець, коли я йду. Воно хляпається в ногах. Це тому, що ти нам заздрив, бо ти не зміг з'їжджати з них. Я не зміг, вони всі з'їжджали на штанах. Вони з'їжджали, блін, по снігу. У мене штани тканинні. Я не міг з'їжджати. Я заздрив, так. Але загалом сподобалось. Типу, обсерваторія зимова. Віка. Загалом суп. Віка, пару слів про похід. Мене дуже болять коліна, я обгоріла. І не ходіть в гори. Жартую, ходіть в гори. Моє лице само за себе каже. Я обмерлась, обморозилась, мене пропекло сонце і мене обвітрило. Ну і що? Ну це я доволі страждання. Носіть все захисне. Носіть очки, бо як бачите, в мене тут була шапка, от тут біле. А де нічого не було, собі бачите, я крашенка. Повністю захищайте своє лице. Так, це важливо. Кремчики. І не будьте слутвакави, майте собі гарне спорядження. Беріть окуляри, беріть бафи, тому що дуже сильно обдуває лице. Стас, пару слів про похід. Було класно, не знаю, мені сподобалось. Особливо на снігу покататись. Да. Все, дякую. Це було просто прекрасно. Досить важко підніматися, але все вийшло. Все було класно, все було гарно. Познайомився з прекрасними людьми. Всім дякую. Ну що? Ми вже чекаємо на таксу до Верховини? Так, до вокзалу. До вокзалу. Туристи. З поріками. Ну що, ми вже на вокзалі Верховина. І у нас зараз мав бути автобус на 15-10. Але нас туди не впускають і не продають квитки через те, що ми з великими сумками. Вдалося взяти на 17, так? Mm. На 17? Отак, вони взяли. Ну, коротше, пізніше вдалося взяти на 8 людей, а нас 10. І двоє попробують швидше поїхати, бо вони зі Львова і їм потрібно швидше. Чекаємо 5-ї години. Йдемо по панінку якось. Дуже багато часу займається дорога.